Привіт, друзі! Сьогодні пропоную вам інформацію, як наші українці чудять на кордоні і в Польщі, як вони відмічаються не з найкращої сторони і що їм за це буде. Тому я рекомендую і раджу додивитися це відео до кінця. Поставити лайк. І якщо ви ще не підписані, то підписатися обов'язково. Якщо ви шукаєте можливості переказати кошти з Європи і Польщі в Україну, наприклад, для своєї родини, для своєї сім'ї. Чи навіть на потреби Збройних сил України, тобто потрібно десь комусь переказати кошти, вже негайно треба щось купити, і ви в Польщі ви маєте можливість, хочете переказати, рекомендую вам перекази TransferGo. Це є сервіс, який швидко, якісно і безкоштовно перекаже ваші кошти з Польщі і Європи на рахунок будь-якого банку в Україні. Також в TransferGo є бонусна система, якщо ви Рекомендуєте TransferGo своїм друзям, і вони по вашій рекомендації реєструються і також переказують. То ви отримаєте 100 злотих бонусів від того, що друзям допоможете також переказати кошти через TransferGo. Дуже класна і дуже цікава бонусна система. В описі під цим відео а також в першому закріпленому коментарі. Ви знайдете посилання на сервіс TransferGo. Проходите, реєструєтесь, і вже можете, хоч сьогодні чи завтра, переказувати кошти швиденько, безкоштовно і без жодного ризику. Рекомендую всім TransferGo. Я думаю, що вже всі знають, що зараз чоловіки від 18 до 60 років не мають можливості виїхати за кордон, якщо вони не мають звільнення з військової служби чи з мобілізації, тобто з воєнкомату, спеціальних документів, які їм дозволяють виїхати. Але багато хто пробує виїхати і пробують виїхати нелегально. Тобто дають хабар на кордоні. Є невеликий відеофрагмент з пропускного пункту в Шигинях, де прикордонник зафіксував на відео, коли йому надавали хабар. Хабар був в межах 1200 доларів. Зараз у нас мобілізація йде від 18 до 60 років, ви розумієте то чи ні? Хто за контрактом пока. Ідіть, забирайте речі. Може, не можу. Сімейним обставинам. Я вернусь через три місяці назад. Я не збираюсь там оставаться, я вернусь, що в мене сім'я в Києві. Давайте я оцей, оцей цей покланочку вам і поїде. Ви знаєте, що за це передбачити, крім мене Я не вважаю, що я щось таке страшне. Рекомендую так не робити. Звичайно, прикордонники викликали поліцію, поліція його забрала, і далі вже буде розбирання в суді. Наступна ситуація трапилася в Польщі на Підкарпатті. уявіть собі, залізничний переїзд, де є шлагбаум, і він опускається, бо вже має їхати в якийсь залізничний транспорт. І тут скоренько хоче проскочити під тим шлагбауном бус. Ну, бо дуже сильно, напевно, треба, дуже сильно спішив. Він не вписується. Звичайно, що він потрапляє в цей шлагбаун, цей шлагбаун ламається, падає на землю. Людина на тому бусі водій зупиняється, кілька секунд дивиться і їде собі далі. На тому залізничному переїзді була відеокамера, було зафіксовано і автомобіль, і водія, номер. Тобто поліції це не було важко знайти і вичислити, що це є українець, який їхав на бусі. Десь кудись спішив, то з ним вже провели попередню розмову, і зараз йому загрожує позбавлення водійських прав і чималенький штраф. Ну який саме штраф не розголошується, але я думаю, що це не буде 100 злотих. Точно Удивіть собі наступну ситуацію: перетин кордону виїжджає жінка за, за кермом автомобіля Mazda CX 5 2019 року. Така собі непогана автівочка недешева. При перевірці на кордоні документів на автомобіль виявляється, що вони якісь підозрілі, і при більш детальнішій перевірці, виявляється, що вони є підроблені. Тут звичайно викликається поліція для того, щоб зафіксувати правопорушення, і далі вже поліція проводить певні слідчі дії. Звичайно, потім вже ця справа передається в суд, і суд буде вирішувати, що тій жінці загрожує. Але не розумію, як при такій непоганій автівці, яка коштує так собі немало. Не можна було зробити нормальних, звичайних, легальних документів на авто, для чого їх робити підробленими. Тут же великий знак питання. Але така ситуація трапилась. Тепер жінці на переливки. Друзі, отакою от інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Я сподіваюся, що вам було цікаво слухати. Ви поставили лайки, підписалися, якщо ви ще не підписані, і в коментарях написали свою думку, що ви про це все думаєте. З вами, як завжди, Саша Матвєєв. Слава Україні! Україна 100% переможе.